19 година. Новини на каналі ЮА Харків. Студію Олександра Новосел. Мову жестів перекладає Моніка Соробей. Далі про таке. Повалення погруддя Жукова. Чиїм коштом відновлять пам'ятник? З'їзд партії «Довіряй ділам». Що про виборчу програму розповіли Кернес та Труханов? Перевірка ЗНО. Як оцінюють твори з української мови та літератури? Новий правопис. Що змінюється та коли почнуть діяти правила? Погруддя маршала Жукова на реставрації. Він є у переліку пам'яток історії місцевого значення, розповіла очільниця Немишлянського району Тетяна Топчій. Погруддя завалили напередодні під час акції біля Палацу спорту, за чиї кошти відновлюватимуть пам'ятник, дізнавалася Світлана Стеценко. Ось так сьогодні виглядає пам'ятник Жукову. Каміння біля нього прибрали, на п'єдесталі погруддя немає, замість нього стоїть прапор. Ось так зносили погруддя. Сталося все напередодні під час протесту біля Палацу спорту. Там проходив з'їзд партії «Довіряй ділам». Її очолили мер Харкова Геннадій Кернес та очільник Одеси Геннадій Труханов. Поліцейські стоять біля пікетувальників. Коли пам'ятник падає, вони спостерігають. Тут чергують 60 поліцейських, розповіла речниця поліції області Ольга Грабар. На прохання прокоментувати дії правоохоронців у відомстві надіслали вже записаний відеокоментар. Під час пікетування група невідомих розпилила сльозогінний газ. Троє співробітників поліції, які несли службу та забезпечували правопорядок біля пам'ятника, отримали хімічний опік очей та були доставлені до лікарні. На даний час слідчими Немишлянського відділу поліції відкрито два кримінальних провадження. За частиною 2 статті 296 «Хуліганство», а також частиною 2 статті 345 «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, згідно з санкціями статей, передбачає до 5 років позбавлення волі. Сьогодні до поваленого пам'ятника прийшла Ольга Капленко. Вона мешкає у багатоповерхівці на проспекті Петра Григоренка. Ми, звичайно, у шоці, але пам'ятник, звичайно, не зітруть. Їм потрібно 4 покоління знищити, щоб ми не знали, хто такий Жуков. Ми будемо своїм дітям розповідати, наші діти будуть своїм дітям розповідати. Нині погруддя Жукова на реставрації, розповіла телефоном голова адміністрації Немишлянського району Тетяна Топчій. Цей пам'ятник внесений до реєстру як пам'ятка монументального мистецтва. Звичайно, він буде відновлений і про це заявив харківський міський голова Геннадій Адольфович Кернес. Про те, що погруддя відновлять одразу після знесення пам'ятника, сказав мер Геннадій Кернес. Пам'ятник Жукову буде встановлений в ближайше время. Пам'ятник Жукову буде відновлений найближчим часом за рахунок благодійного фонду Віталія Хомутинника «Відродження». Ви будете вкладатися в це? Я теж буду вкладати. Які роботи проводитимуть та у скільки обійдеться відновлення – ці питання ми намагалися поставити Віталію Хомутиннику. На дзвінки він не відповідає. Його прес-служба надіслала у відповідь коментар. Я знаю позицію жителів мого округу стосовно пам'ятника Жукова. Я знаю позицію мешканців мого округу стосовно пам'ятника, тому що це не перша спроба його знести. Тому я сказав меру Харкова Геннадію Кернесу, що коштом мого благодійного фонду «Відродження» я відновлю пам'ятник. Я встановлю пам'ятник. За словами прес-секретарки Хомутинника Катерини Сєржин, суму реставраційних робіт ще не підрахували. Світлана Стеценко та Антон Калита. Новини на Першому. Так, ситуацію з поваленням погруддя радянського маршала Георгія Жукова коментує політологиня Юлія Біденко. Я думаю, що акція була запланована, вона була певним чином часткою цього мітингу, який відбувався проти з'їзду, але я впевнена, що його дуже плідно можуть використати саме ті люди, проти яких цю акцію символічною було спрямовано. У Харкові ще з часів Євромайдану є певний пласт електорату, який вважає будь-які знесення монументів чи перейменування вулиць, чи певну політику декомунізації явищем ганебним. Я думаю, що ці люди, вони навпаки активізуються навколо Геннадія Кернеса і потенційно можуть віддати голоси саме кандидатам від їхньої політичної сили.
Партію «Довіряй ділам» очолив міський голова Харкова Геннадій Кернес, другий у списку мер Одеси Геннадій Труханов. Так вирішили під час об'єднавчого з'їзду у Палаці спорту, що розповіли про виборчу програму «Політсили» у сюжеті Софії Цвіткової. У Палаці спорту в неділю чекають на початок з'їзду партії «Довіряй ділам». Вхід за запрошеннями. Є, зараз буде запрошення, принесуть. А хто має принести? Старші групи, організація ветеранів праці. Ви з Одеси до Харкова приїхали? А як дізнались взагалі? Вітаємо вас на об'єднанні. Наш пріоритет – економіка та інфраструктура. Це не залишає жодного шансу на популізм та порожні обіцянки. Довіряй ділам – партія одеського мера Геннадія Труханова. З цією політсилою він йшов на вибори 10 років тому. Перед позачерговими парламентськими партію оновлюють. Тут, на першому з'їзді, очільником політсили обирають Геннадія Кернеса. Промову він читає з суфлера. Многим мерам пропонували приїхати сюди. Ми багатьом мерам пропонували приїхати сюди, але багато мерів кажуть, ви до Майдану, ви після Майдану, туди-сюди, немає вже ніяких Майданів, досить Майданів, дайте людям жити спокійно. Чому ми соромимося прямих перемовин з Росією? Тому що це країна-агресор, а не країна-сусід? А я вважаю, що все має вирішуватися з розумом, і ми повинні в першу чергу покаятися. З 2005 року Кернес ходив до партії регіонів. За рік за її списками обирався до Харківської міськради. У 2010-му був обраний міським головою Харкова. У 2015-му переобраний на цю посаду як самовисуванець від партії «Відродження». Після з'їзду каже, якщо «Довіряй ділам» пройде у парламент, він залишиться на посаді мера. На питання про програму партії та її фінансування відповідає так. У нас буде продовження з'їзду в місті Одеса, там будуть определені всі. У нас буде продовження з'їзду у місті Одеса, там будуть визначені усі програмні цілі, усі списки затверджені, прізвища, хто буде представляти, яке місто, як це буде проходити. За словами Кернеса, до політсили приєдналися близько 40 мерів, селищних голів та очільників об'єднаних громад, яких саме не уточнює. Ми розраховуємо, як подолати 5-відсотковий бар'єр, так і на депутатів-мажоритарників. Я не можу сьогодні з вами займатися арифметикою, тому що точно не можу сказати, хто за яким округом закріплений. На цьому ж засіданні співголовою партії обирають Геннадія Труханова. Чому вони з Кернесом оновили партію, а не створили нову? Політологиня Юлія Біденко пояснює так. Є умови законодавчі, які передбачають, що партія має бути створена за певний період до початку виборчої кампанії. Йому не звикати змінювати політичну силу та власні уподобання. Ще з часів помаранчевої революції 2004 року він підтримував Ющенка, після того опинився у партії регіонів і дуже ефективно забезпечував їм голоси. Після того був проєкт «Партія відродження», і зараз ми бачимо таке синергійну взаємодію з одеською партією «Довіряй ділам». Тому дуже прогнозовано, що Геннадій Кернес працює саме на певну частку електората, яка зараз є більш активною. Вдруге з'їзд відбудеться в Одесі 9 червня. Софія Цвіткова, Михайло Воронков, новини ЮА Харків. Справу про оскарження тарифів на проїзд у трамваях та тролейбусах закрили. Сьогодні окружний адмінсуд Харкова задовольнив клопотання мерії про закриття справи, розповів представник позивача Володимир Хресенко. За його словами, в ухвалі суддя Олена Шляхова зазначила, що 22 травня мерія затвердила нове рішення щодо вартості проїзду в електротранспорті. Справу закрили, цю ухвалу позивачі оскаржать, каже Рисенко. 6 гривень за квиток у трамваях та тролейбусах пасажири платять від лютого. Ці тарифи мерія затверджувала тричі. Вперше рішення виконком ухвалив 6 лютого. Їх оскаржили у суді представники громадської організації «Харківський антикорупційний центр». На час судового розгляду вони просили зупинити дію тарифів. Суд цю вимогу задовольнив. 20 лютого мерія скликала виконком, де затвердила нову редакцію цього рішення, а у квітні опублікувала нові проекти про встановлення тарифів на проїзд в електротранспорті. Їх і затвердила 22 травня.
Більш як 8 годин правоохоронці шукають вибухівку у 7 лікарнях, аеропорту та 23 будинках міста. Станом на 6 вечора оглянули 18 приміщень, вибухівки там не знайшли. Інформація про замінування цих будівель надійшла сьогодні близько пів на 11 ранку, розповіла речниця поліції Харківщини Оксана Калмикова. За її словами, з будівель евакуювали більше 200 людей. Огляд ще 13 приміщень триває, які саме об'єкти перевіряли у поліції, вже перевірили у поліції, не уточнюють. Директором міського департаменту охорони здоров'я Юрій Сорокалат сказав, йому відомо про перевірку 30-ї, 27-ї, 18-ї та 25-ї лікарні. Чи евакуювали хворих, він не уточнив. Каже, такі рішення лікарі узгоджують з правоохоронцями у кожному випадку окремо. Ось це 30-та лікарня на вулиці Гуданова. З приміщення вийшли кінологи. Огляд тут завершили близько 3-го дня. На місці правоохоронці вказали, вибухівки тут не знайшли. Більше 30 тисяч творів тестування з української мови та літератури мають перевірити мовознавці у Харкові. Це роботи учасників ЗНО з іншого регіону. За правилами тестування викладачі не знають, чиї роботи оцінюють, каже методистка регіонального центру оцінювання якості освіти Руслана Мариняк. Як перевіряють твори, бачила Маргарита Дешкіна. Це контейнери, в яких зберігаються роботи, які перевіряють учасники, наші екзаменатори. На цей пункт перевірки надійшло 32,5 тисячі. Руслана Мариняк показує цьогорічні роботи зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури. Каже, їх писали в іншій області, які екзаменаторам не повідомляють за правилами тестування. Ось таким чином вічня відкриваємо, коли всередині маємо ось таку, в середньому десь від 180 до 200 і більше робіт, власне, це роботи з одного центру оцінювання. ЗНО складається з двох частин. Першу перевіряє автоматична система, твори оцінюють викладачі. На Харківщині два пункти перевірки. В цьому оцінюють українську мову та математику, в другому – іноземні мови. Роботи з українською мовою перевіряють 168 мовознавців з Харківської та Сумської областей. За 10 днів треба оцінити 32 тисячі творів, каже Мариняк. Ми здійснюємо подвійну перевірку, тобто кожну роботу перевіряють дві незалежні групи екзаменаторів. Якщо в нас є розбіжності у поглядах двох незалежних екзаменаторів на оцінювання цієї роботи, то з такою роботою працює старший екзаменатор. Тестування проходило 23 травня. На Харківщині тести склали 97% зареєстрованих учасників, каже заступниця директора регіонального центру оцінювання якості освіти Наталія Русанова. Більше 21 тисячі учасників взяли участь з української мови і літератури. З української мови така досить велика кількість порушень. Нами зафіксовано аж 17 випадків. Отакий підручник, який було дійсно знайдено в учасника зовнішнього незалежного оцінювання, складено відповідний акт і його результати, на жаль, будуть анульовані. Щодо інших шпаргалок, то от маємо отакі шпаргалки. Звичайно, за ці речі ці учасники були видалені. За словами Русанової, роботи перевірятимуть до 8 червня. Оприлюднять результати 14-го. Маргарита Дешкіна, Дмитро Денисов, новини ЮА Харків. Оновлений український правопис від сьогодні офіційний. Комісія з мовознавців Академії наук та викладачів університетів нову редакцію створювала більше 3 років. У кінці травня її затвердили, що було змінено та скільки часу дають на засвоєння нових правил. Альона Рязанцева розповість. За старим правописом на початку слова писали тільки «і», а не «и». І ось прописані варіанти. Зараз маємо вже слова «ирій» і «ирод» із «и». Інна Літвінова – кандидатка філологічних наук, показує збірку правил за попереднім правописом. Сьогодні опублікували нову редакцію. У ній повернення до правил 30-х років минулого століття. Тоді правопис змінили, щоб наблизити українську мову до російської, говорить Літвінова. І через те ми маємо зараз доволі такий русифікований правопис, і це однозначно не хороша тенденція. І те, що ми повертаємося до старого правопису, це не є погано, це є відновлення наших традицій, відновлення специфіки української мови. Викладачка каже, новий правопис спростили. Так, раніше частинку пів ми писали через дефіс разом або з апострофом.
Відтепер майже у всіх словах цю частину відокремлюємо. Разом пишуться слова, що становлять єдині поняття. У запозичених словах звук «фе» міняється на «те». Можна казати як «кафедра», так і «катедра». Офіційними стали й фемінітиви – це жіночі назви професії або роду діяльності. Їх утворюють за допомогою суфіксів від іменників чоловічого роду – директор, директорка. Текст нового правопису є в інтернеті у вільному доступі. І кілька сайтів викидає, і от повний текст правопису. Ось він в доступі. Нову редакцію українського правопису створила Національна комісія мовознавців з Академії наук та викладачів університетів. Її розробляли майже 3 роки. У кінці травня цю редакцію затвердив Кабінет міністрів. Мова сама змінюється, розмовна, публіцистичний стиль. І це нормально, що переходить саме у правопис, щоб не було великої прірви між літературною мовою і розмовною. Літвінова каже, впроваджуватимуть змінений правопис наступні 5 років. До зовнішнього незалежного оцінювання нові правила внесуть у 2024-му. Альона Рязанцева, Дмитро Денисов, новини ЮА Харків. Стежте за новинами на сайті та сторінці ЮА Харків у Фейсбук. Ефір телеканалу продовжить програма «Тема дня». Про особливості весняного призову говоритимуть з обласним військовим комісаром Юрієм Калкушкіним.